Привіт, Україно! Проводимо підготовку до нашого рихлення. В даному випадку спостерігаємо раму ПЛН-335, яку ми зараз переобладнаємо під стойки параплаву. МТЗ у нас буде ходити з дельтами, ми ось його підготували, якби все він готовий повністю до роботи. Ходить буде лівою стороною, як покажемо трошки пізніше. Модернізацію ми таку провели, якби відео є на каналі. Бачите, тут наварені такі полурами, два шматочки, один ззаду, другий спереду для збільшення ширини захвату. Все удачно, все нормально, тому ми втілили і тут таку саму штучку. Стійки, правда, ще не ставили, але зараз на відео їх і поставимо. Ця рама буде у нас агрегатуватися з Lowell 1054, тому на Lowell там винт довгий, навіть в скрученому стані, набагато довший, ніж МТЗ-ЮМЗ, тому прийшлось переварити отак от вуха під винт наверх, щоб діапазон підрегулювання був, бо як чіпляли, перевіряли за кадром раму, то винт на всю скручений, нам ще треба його скрутити, бо дуже якби жопа опущена, там хвіст в плуга, а нема куди. Тому переварили, і ці декілька сантиметрів, я думаю, дадуть нам відповідне вікно під налаштування. Ось, також вал плуга зміщений максимально вправо. Щоб перемістити раму вліво, то теж буде лівою стороною ходити, хоч і стільки параплаву, хоч вони дають зміщення ґрунту на праву сторону, ми передвинемо його наліво, тому що до лівої сторони, до межі колеса ближче і буде краща якість обробітку. Трактор не буде тягнути в ліву сторону, чи вправо точніше, тому що налаштувань валу не вистачає, щоб через право, якщо ходить, перекривати нормально слід трактора. Тому, так як універсальність – це наше все, ми вирішили ходити лівою стороною. Я думаю, два трактори або лівою, або правою стороною ходить один за одним, особливої різниці немає. Давай, запускай. Зараз щепим це все діло до нашого Lowell. Сьогодні, до речі, повинні приїхати зробити перше ТО. І будемо в роботу, як то кажуть. Заводиться, ночі був заморозок, десь мінус 3. Заводиться, як бачите, взагалі по цимбалах йому. Чи мінус 3, чи плюс 3. Класно. Зараз розповім теж про плюси задньої навіски на тракторі порівняно з МТЗ. Хорош. Ці плюси є. Хорош. Давай же ж винт на поставить. Стой. Хлопці, чіпляємося і вже покажу далі, що там до чого. Так, ось ми приїхали на поле, ще нічого не пробували. Зразу за навіску скажу, що нам подобається. Оце ж в ній простота. Якщо треба від'єднати агрегат любий, він у нас налаштований, ми просто витягуємо цей палець і з тої сторони так само, і відчіпляємося. І нам вистачає вікна оцього, люфта, який утворюється, якщо палець знімаєш, вистачає, щоб щоки роздвинулись настільки, щоб зняти агрегат. Це просто, люкс на цьому. На МТЗ, якщо хтось знімати, то поставить там розтяжки. Юр, потяни! Розтяжки крутиш, потім там те, все, а тут класно, це зовсім інший рівень для нас. Так, по стійкам, значить, що у нас візуально воно виходить? А що він так сильно пішов, вроді, вниз, так? Зараз будемо пробувати. На камеру попробую, не вийде, тоді за кадром порегулюємо, щоб було нормально. Значить, що у нас по візуалізації? Ось, це я показую, так приблизно воно виходить, на центр колеса зараз. Давай, перву понижену тикай, передок включай, проїдь, що воно. Зараз спробуємо пощастить ні, значить за кадром трошки налаштування проведемо і потім покажемо вже готову роботу. Полізе він чи не полізе з цим, без цього
без пасенка. Чи полізе, подивимось. Видно, не полізе. Або трошки треба налаштуватися. Ну, коротше, зараз проведемо маніпуляції, подивимося, що з цього вийде. Так, дещо нахімічили, перехімічили. Зараз покажу, що саме. Значить, ходить будемо окремо. Ну, на полі я маю на увазі, МТЗ окремо лівою стороною, а цей дракон буде правою стороною ходити, тому що не вистачає перекриття параплавами сліду колеса. Тому ми його змістили максимум вправо на валу. На валу, на розтяжка, скільки можна. Тут у нас виходить ось так він достає. Валося максимально пересунули в цю сторону. І будемо працювати так. Тому що, ну, мало, коротше кажучи, цього всього діла. Зараз будемо тестовий, якби, ну, тестову загінку ми зробили. Захват одного проходу десь 1.33 м, метр, ну, за 1.30 м, коротше, виходить. Глибина десь 35 до 40, ну, 35 повинно бути стабільно. Зараз Юрко опустить, проїде, подивиться, як воно. Ну, ниряє, в принципі, нормально без цього, без вантажів навіть. Ось, оп, колесо пішло. Без вантажу, не будемо пасинок поки що ставити, якби нема в тому потреби. Ось, проход до проходу закриваємо, земля зрушується в попередньому проході. Ну, ми рилися тут нормально, монтажка вставляється, коротше, всюди однаково, обробіток ґрунту достатньо якісний. Ну, навіть я маю на увазі, проход до проходу нормально виходить. Зараз подивимося, колеса передні грибуться. Ну, є пробуксовка, будемо цепляти противагу, щоб не гриблися. А ну, отут, з-під сонця. Ну, на камері, може, так і не зміг я вам показати, але, ну, в реальності є пробуксовка, будемо чіпляти противагу. Так, це все є. Ось тут ми ходили. Зараз покажу. Ага, ось все. Оце ми тут ходили лівою стороною. Ось прохід. Три секції, бачите, три ямки. Раз, два, три. І ось лівою стороною колесо, виходить, десь сантиметрів 40 не перекривається. Тобто тут обробітку немає. Це якщо водить лівим колесом, як ми хотіли. Ну, щоб друг за другом їздить. Такого з параплавами не вийде, тому перейшли на праву сторону. Але за рахунок того, що все-таки ширину захвату збільшили, і правіше воно стало ближче, виходить, ну, перший корпус, перший параплав став ближче до колеса. І обробіток, виходить, навіть по якості, ну, от бугрів ям, от нема таких, які були у нас перші роки там нашого рихлення. Тобто весною нормально боронування, одна культивація, все розробиться, все вирівняється, перепаду з сухим ґрунтом не буде. Ну, я маю на увазі, як ми раніше, от ями були десь сантиметрів по 15, і туди, виходить, при культивації потім засипаєш сухий ґрунт, і потім там погані сходи. Такого зараз тут вже не буде. Ну, нічого, будемо по полю якби ходити окремо один від одного, ну, на одному полі, але окремо. Ну, в цьому страшного нічого немає, якби, будемо бачити. Поки що пробували першою передачею. Першою це, виходить, 7,1, це на всю. Включали другу, нічого, нормально, теж тягнув. Ну, тестувати вирішили вже на першій. А от уже на полі, може, там трошки підкрутити винта там, чи ще щось. Ну, коротше, підналаштуватися, тоді вже подивимося. Може, і другою буде ходити. Друга – це 8,9, виходить, на всю. Ну, я думаю, теоретично другою повинен потягнути. Кинемо йому противаги ще наперед, щоб зацеп нормальний був, щоб він не грібся. І, я думаю, діло буде. Ну, навіть якщо першою буде ходити, то і греці з ним хай ходить. Якби воно ж теж 1.30 м зробили. МТЗ у нас, виходить, 1.05 м робив, ну, на стандартних кріпленнях. 80 коней, якої там ми п'ятий ходили, щось там, скільки це там, теж щось до 7 кілометрів щось там виходить. Ну, да. А тут навіть там 7,8 чи 7,1 там,
А якщо другу тикнемо, то буде 8,9. Ну, хоча, да, другий повинен піти. Ну, вже чекаємо, якби, ТОшку, залити нормальні масла, там все, ще плюс тернеться трошки, і тоді вже, якби, його насілувати, бо так, якби, не дуже охота. Так що отак от. Ну, потренувалися, не все вийшло, як хотілося, звісно, ну, маю на увазі за ходьбу один за одним. Ну, нічого страшного. Головне, що робота буде робитися. Дякую за перегляд. Все, погнали. До наступних відео.